Zwistka po smrt papy Benedykta XVI napełniła moje serce bólem, dlatego że papa Benedykt XVI był dużo bliski mojemu sercu. Ja mógł jego poznać, kiedy ja był drugim sekretarzem Iwana Pawła II, kiedy kardynał Ratzinger przychodził każdego tygodnia w piątnicę na audiencję do Świętszego Ojca. Коли я впроваджував його на зустріч, він завжди був дуже сердечним, дуже приємним, дуже заінтересований також моїм життям. А потім, як його другий секретар через 2 роки мог ще ближче його пізнати, була це людина дуже вражлива, дуже субтельна, і, можна сказати, був таким батьком. Він завжди мав для мене добре слово. Завжди він також багато часу присвячував молитві, багато працював в спосіб такий серйозний, і приготувався до своїх зустрічей, приготував свої проповіді. І також дуже любив зустрічатися з людьми під час аудієнції. А особливе те, що я завдячаю Святішому Отцу Папі Бенедикту, то його любов до літургії. До літургії такої глибокої. Він під час Святої Месі чи інших подіях підкреслював цю велику таємницю Божої благодаті. Цій присутності Бога посеред нас, Святої Месі, Веспрах чи в інших богослужіннях. І коли я був також тут пізніше назначеним через нього архієпископом Львова, він на самому початку висвячував мене на єпископа в базиліці Святого Петра, а пізніше, коли я приїжджав до Риму, завжди запрошував мене до себе. Був дуже заінтересований мою працю, моїм служінням в Україні. Завжди запевнював мене о своїй молитві, о пам'яті, а також допомагав, щоб це все тут добре відбувалося, щоб наша церква розвивалася. А особливий спосіб, коли я був останній раз у нього 13 листопада, він ще почував себе собі дуже добре, питався, яка є ситуація в Україні під час цієї війни. І запевнив нас о своїй молитві, о своїх турботах, щоб якнайшвидше цей мир закінчився. І будемо його пам'ятати завжди в своїх молитвах. І я вірю, що папа Франциск швидко оголошить його також святим.